Історія харків'янина Дмитра Загинайла стає все більш відомою загалу. Справа в тому, що юнак поскаржився правозахисникам на те, що працівники військкомату зупинили його просто посеред вулиці і ледь не примусом змусили поїхати з ними. 5 годин юнака оглядали лікарі, а потім, ніби під тиском воєнкомів, незважаючи на проблеми зі здоров'ям, хлопцю написали, що він придатний до служби в армії. Віталій Маргалик спробував з'ясувати, чи можуть воєнкоми полювати на призовників на вулицях. Вам від 20 до 27 років, тобто ви призивного віку і ви не з'явилися до військкомату, тоді він прийде до вас. Причому прийде тоді, коли ви аж ніяк не очікуєте цього. Ви можете працювати в офісі, як до вас нагрянуть комісари, аби поспілкуватися, відпочивати у нічному клубі і з вами захочуть познайомитися люди у формі, або ж просто йти по вулиці, нікого не чіпати та думати про своє, і також натрапити на працівників військкомату. Остання ситуація трапилася у Харкові. Із Дмитром Загинайлом. Хлопець, як і зазвичай, йшов собі на роботу. До нього підійшли працівники військкомату та попросили поїхати на проходження медкомісії. Пообіцяли швидко відпустити, але лікарі оглядали призовника цілих 5 годин. Зрештою, як розповідає Дмитро, під тиском воєнкомів і терапевт, який побачив проблеми зі спиною, і хірург написали – до служби придатний. Хірург розглядав все, сказав, що мені потрібно їхати в лікарню. Обследование, что ей что-то не понравилось с коленом, то мало того, что одно хрустит и второе хрустит. Военком сказал, что нужно писать годик, и не важно, что у него там есть, чего у него не было. Після цього Дмитра і ще кількох призовників доправили до обласного збірного пункту. Він пробув там цілих 3 тижні. За цей час на обстеження до лікарні хлопця так і не випустили. Натомість щодня змушували бігати із болем в коліні. Когда я обратился, что есть проблема и оно болит, мне сказали о том, что у тебя же видимых причин нету. Когда вот будет действительно видимое, что оно болит, ну тогда мы что-то будем думать. До лікаря Дмитру вдалося потрапити лише тоді, коли його адвокат звернувся до суду зі скаргою про незаконне утримання. Діагноз хірурга – розмив меніска, запалення тканин та рідина в коліні. Хлопцю прописаний постільний режим протягом місяця. Ця історія трапилася під час весняної призивної кампанії наприкінці травня, а це свідчить про те, що полювання на призовників не припиняється. Хоча військове керівництво публічно засуджувало такі методи воєнних комісаріатів, зокрема після випадку, який стався у Рівному наприкінці 2018-го. Тоді на місцевому інтернет-пабліку з'явилося ось це відео з дописом. Мовляв, молодого чоловіка, який просто йшов собі на зупинку тролейбуса, раптом зупинив Hyundai. З нього вийшли військові та запропонували поїхати у військкомат. А коли юнак почав знімати їх на камеру, вони з лайкою розповіли про його обов'язки перед державою. Я в громадському місці, я маю право знімати. Хорошо, ви знаєте свої права, обов'язок ви знаєте? Ви знаєте, під час призиву ми мали прийти в військовий комісаріат, уточнити свої облікові дані. Можете не кричати? Я не кричу, я просто говорю. Відео поширювалося із шаленою швидкістю. Люди обурились, відреагували і правозахисники, які стверджували, що звернення про затримання військовими прямо на вулицях надходять до них із Києва, Хмельниччини та інших міст і областей України. Тоді у Генеральному штабі Збройних сил засудили полювання на призовників. Цей випадок от в Рівне мав місце в суботу. От, в неділю ми мали розмову з командувачем сухопутних військ України. І я ж знаю, що сьогодні в місті Рівне вже була комісія. І я однозначно впевнений в тому, що посадові особи, які цю ситуацію спровокували, будуть покарані. Тоді ж у Генштабі пообіцяли, ситуацію, яка сталася у Рівному та їй подібні, будуть тримати на контролі. Та як бачимо, поки не дуже виходить, адже воєнні комісари тишком-нишком взялися за старі, добре перевірені методи відлову призовників. Але їх можна зрозуміти, кажуть експерти. Військкомати можна зрозуміти, тому що їм іде вказівка зверху, і там також служать люди, служать офіцери, які мусять виконувати свою роботу. Вони як ніхто, багато з них принаймні, розуміють всі загрози окупації. Ну, я так розумію, у війську є певна криза з призовом, тому це відбувається. Це абсолютно виправдані методи, тому що країна має захищатись. Утім, якщо людина явно ухиляється від військової служби, це не привід влаштовувати облави, переконані правозахисники. В таку ситуацію можуть втрутитися лише поліцейські.
те, що відбувається зараз, це фактично якби поза межами цієї процедури і взагалі поза межами правового поля. Тому це можна визначати як незаконне затримання, незаконне позбавлення волі особи, яке однозначно оскаржується, і це є порушення з боку тих осіб, які затримують і здійснюють привід цієї особи. Звичайно, ухилення від строкової служби є злочином, але це не виправдовує злочини з боку армії, а саме підробку документів, зміну місця прописки, незаконні утримання, кажуть експерти. До речі, Дмитро Загинайло, з історії якого ми починали цей сюжет, частково виграв суд проти військкомату відносно незаконного утримання. Служителі Феміди вирішили, що військкомат має забезпечити додержання прав призовника. Щоправда, як саме, не зрозуміло, адже на момент судового засідання хлопця ніхто ніде вже не утримував. Але це рішення може стати прецедентом, який змусить законодавців змінити або ж доопрацювати процес вручення повісток. Щоправда, це не вирішить проблеми із недобором до армії. На думку експертів, основна причина низької явки призовників до військкоматів – це страх юнаків. Нібито їх одразу відправлять прямісінько у зону бойових дій. Для того, щоб його розвіяти, влада має проводити інформаційну кампанію, а головне – створити умови, щоб молоді люди самі захотіли служити в армії, якою вони б могли по-справжньому пишатися.